Будівельні роботи виконуються цілодобово. У дві зміни на об'єкті працює 25 робітників, каже виконроб Віктор Шкода. Зараз влаштовуємо фундаменти, буронабивні палі, розтвірки на опорі номер 2, контрфорси на опорі номер 3 і монолітні стійки, опора номер 2. По габариту проходження проїзд під низом, там порядка 5-5,5 метрів габарит мосту. За словами водія Юрія Княжицького, який майже щодня їздить цією трасою, транспортна розв'язка необхідна. Для ось розвороту фур, можливо, для далекобійного транспорту трохи незручно розвертатись тут і трохи незручна розв'язка. Знову ж таки, якщо ми підходимо з точки зору, скажімо так, європейських доріг, то така розв'язка потрібна. План транспортної розв'язки включає в себе частину існуючої дороги, 4 з'їзди та лівоповоротний віднесений з'їзд, каже представниця служби автомобільних доріг в області Світлана Черніх-Кондрацька. Реалізація даного об'єкту дасть змогу розвантажити напрямок Житомир-Бердичів, Бердичів-Вінниця, Житомир-Вінниця за рахунок перерозподілу транспорту. Плановано витратити 273 мільйони гривень з державного бюджету. За наявності повного фінансування будівництво буде завершено до кінця цього року. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.